Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Нафтова пляма на Тернопільському ставі збільшується, повідомив начальник екоінспекції Едуард Ференс. Це відео відзняте 23 липня інспекторами Держекоінспекції Тернопільської області. Державна екологічна інспекція виїжджала на місце події, відібрали проби води, хоча так візуально видно, що це є забруднення. Порахували збитки, вони, як кажуть, ми порахували на площі 1000 метрів квадратних, така була полосочка довжиною 100 метрів і шириною 1 метр. За це сама методика, яка передбачає нарахування збитків, дозволить нарахувати збитки аж на 11 гривень, це дуже мало. Оце фактично, ми бачили тільки пленочку, яка поверху була, іншого встановити ми не встановили, але ми оформили матеріали і направили їх до міського відділу поліції для того, щоб знайшли винних. Вчора були дощі і опитування свідків, і питалися директора спортивної бази. Вони говорять, що раніше того не було, а зараз вже бачать і можуть констатувати, що із труби з дощової каналізації оці всі нафтопродукти попадають в Тернопільський став. А дощова каналізація, вона йде, фактично, йде одна із вулиці Бродівської, там можуть потрапляти, там і підключені житлові масиви, і промислова зона, і десь, можливо, попадають і дощові стоки від Рефдепо. Це відео відзняте 16 липня. Тоді директор Тернопільської водноспортивної бази Олексій Нижегородов повідомив про плями на Тернопільському ставі. Того ж дня начальник екоінспекції Едуард Ференс зазначив, що його фахівці взяли проби води зі ставу на аналіз і видали припис комунальному підприємству об'єднання парків локалізувати і прибрати пляму. За словами Едуарда Ференса, він звернувся до керівника міського управління житлово-комунального господарства, екології та благоустрою Олега Соколовського, запропонував створити комісію за участю фахівців та виявити джерела забруднення ставу. Вже неодноразово в Тернопільській міській раді ми надсилали приписи, щоб ті всі дощові каналізації, щоб вони взяли на баланс, виявили власника, знали, хто саме скидає ті дощові каналізації і самі здійснювали за ними контроль. Це мало би здійснювати якесь комунальне підприємство Тернопільської міської ради. І взагалі дощові стоки, які йдуть, це є 4 скиди зі сторони парку Шевченка, це 4 скиди дощових сток, взагалі не мають без очистки потрапляти в Тернопільський став. Тому що це все, що декларують, що якась розроблена програма, не якась, розроблена програма очистки Тернопільського ставу, будуть запущені там водорослі, фонтани, мікроорганізми, вона ні до чого не приведе, поки ми не забезпечимо або відведемо всі дощові стоки від Тернопільського ставу, або забезпечимо його очистку, тобто поставимо якісь локальні очисні споруди. Наразі поспілкуватися із керівником житлово-комунального управління Олегом Соколовським нам не вдалося. Керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич повідомила, що зараз він на нараді. Сьогодні патрульні поліцейські оштрафували водія маршрутки Тернополя через те, що не пропустив пішохода. За це водієві правоохоронці винесли постанову, згідно якої він має сплатити штраф у розмірі 255 гривень. Повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. Зазначу, в області, як і в Україні, з 21 липня діє програма посиленого контролю за безпекою на дорогах. Сьогодні не курсують пасажирські потяги Тернопіль-Ланівці та Ходорів-Тернопіль. Деякі приміські поїзди, які проходять через станцію Тернопіль, відмінили через проведення ремонтних робіт на залізничній магістралі. 25 липня не їздитиме потяг Тернопіль-Заліщики, 28 липня відмінили поїзд Тернопіль-Івани-Пусте, а 29-го – Тернопіль-Ходорів. Про це нам повідомила оператор довідки Тернопільського залізничного вокзалу Катерина Ткачук. Сьогодні на Тернопільщині очікують грози і подекуди град. А про те, якою буде погода до кінця тижня, розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків.
Найближчі дні погодні умови області будуть доволі таки нестійкими. 25 липня буде хмарно та з проясненнями. Вночі місцями, вдень по всій території короткочасні грозові дощі. Вітер північного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів тепла. День 22-27. 26 числа хмарна погода з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла, вдень стовпчики покажуть нам 24-29. На 27 та 28 липня місцями по області пройдуть короткочасні грозові дощі. Лише вночі 28 липня буде без опадів. Температурні показники вночі 14-19 градусів, вдень 26-31 градус тепла. І на цьому у мене все. А більше новин о 17-й годині розповість наша ведуча Анастасія Чичко. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. Побачимось. We'll be right back.